Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. Я Соломія Струс. І далі коротко про головні події дня. У Кременці зібрали Раду територіальної оборони, бо районна лікарня два дні без електроенергії. Її відключили через борги. Прибудинкова територія на вулиці Максима Кривоноса, 3 в Тернополі потребує ремонту, каже мешканка Галина Маковай. Заступник керівника міського управління ЖКГ В'ячеслав Мокляк повідомив, відремонтують, якщо зекономлять кошти міського бюджету. Ікони, яким понад 120 років, знайшли в церкві села Мар'янівка Тернопільського району. Електрику в Кременецькій районній лікарні мають відновити завтра. Її вимикали два дні поспіль через борги, розповів перший заступник голови Кременецької райдержадміністрації В'ячеслав Онишкевич. В медзакладі побувала наша кореспондентка Анжела Шова, вона розповість більше. Це Кременецька районна лікарня. Тут в 7 відділеннях вчора о 10 ранку вимкнули електропостачання, о 14:30 вимкнули. Сьогодні о 10 знову вимкнули. Старша медсестра відділення неврології Ельвіра Смокоровська каже: світла в нас, як бачите, нема. Ми маємо такий ліхтарик, який одягається на голову, маємо свічки, але це все-таки незручно. Пацієнтка відділення неврології Марія Лукашчук розповідає, як її лікують. Я не можу збагнути, що це за медичні реформи, коли лікарня районного масштабу, і вчора цілий вечір не було електрики. Покажи, Таня, що ми з дому привезли. Хворі рятувалися, як могли. Лікарка Кременецької станції швидкої допомоги Леся Чернявська розповідає. Звичайно, є незручності. У нас телефони заряджаються від електрики, а ми виклики приходять нам з Тернополя на наші телефони бригадні. І от вони порозряджалися. Ми можемо трошки заправляти в машинах, але не в всіх машинах. У нас є машина без заправки. І проблеми. Або додому їдь заправляє, або що. Проблеми. Медичний директор Кременецької лікарні Григорій Козаков коментує ситуацію так. Не тільки загрозливо для пацієнтів, це загрозливо для медперсоналу, а також воно все-таки діє на, будемо так казати, розум людей. Воно викликає певні емоційні зрушення. Щодо лікувального процесу, ми стараємося мінімізувати загрози. Світло вимкнули через борг 295 тисяч гривень за грудень і січень. Постачальник Тернопіль Електропостач, розповів перший заступник голови Кременецької райдержадміністрації В'ячеслав Онишкевич. Нам на сьогодні взяв на себе зобов'язання і відповідальність. Кременецька райдержадміністрація в зв'язку з ліквідацією відділу охорони здоров'я взяла на себе повноваження головного розпорядника коштів. Документально це все підтверджено. Фактично завтра вранці, максимум до кінця завтрашнього дня, кошти будуть перераховані. Сьогодні в Кременці зібрали Раду територіальної оборони через вимкнення електрики в лікарні. За словами В'ячеслава Онишкевича, на колегії райдержадміністрації обговорювали законність відключення лікарні від електропостачання. Відповідні листи направили до місцевої прокуратури та Служби безпеки України. Голова Кременецької районної ради Володимир Стефанський повідомив, що офіційного звернення про проблему із електропостачанням та можливим відключенням у лікарні до них від керівництва установи та від постачальника не надходило. Кременецька районна рада в кінці минулого року прийняла бюджет, в якому виділила значну частину коштів, це десь приблизно 5 мільйонів, на медицину в Кременецькому районі, власне, на енергоносії і інші захищені статті. На сьогоднішній день і в цьому ж бюджетному рішенні було прописано, що головним розпорядником коштів є відділ охорони здоров'я Кременецької районної державної адміністрації. Але оскільки на сьогодні він ліквідований, то потрібно було призначити нову людину, яка буде відповідати, чи новий відділ, який буде відповідати як головний розпорядник коштів. Районна державна адміністрація це зробила тільки вчора, і тому виникла ця ситуація, що не пішла проплата за рахунок того, що не було підписано відповідні документи. Анжела Шова, Оксана Галіяш, новини на Суспільному, Тернопіль. Прибудинкову територію на вулиці Максима Кривоноса, 3 у Тернополі цього року відремонтують за умови, якщо зекономлять кошти міського бюджету. Про це розповів заступник керівника міського управління житлово-комунального господарства В'ячеслав Мокляк. Мешканці будинку кажуть, її капітально не ремонтували більше 50 років. Це будинок на вулиці Максима Кривоноса, 3 у Тернополі. Так виглядає заїзд до будинку. А це прибудинкова територія з проїжджою частиною. Сьогодні тут зібралися більше десятка мешканців п'ятиповерхівки. На водиці, хіба тут так має бути?
Ви подивіться, то в селі навіть краще є, як в нас на нашому тут. 16 років я живу в цьому будинку. Тут тільки ями тільки засипали на весну, і то як воно як добре вода є. Жеку приїдуть, привезуть тих камінчів, що ті камінчі вікна скачуть, і все. Такого, як в нас двору, вже давно немає в Тернополі ніде. Навіть поїхавши на БАМ, на інші вулиці дивилася, то абсолютно не те зроблене, навіть на Миру. Зроблені гарні заїзди, з коляскою можна приїхати. Мешканка Ніна Маринчук показує звернення, підписане 7 представниками ініціативної групи будинку. Розповідає, письмово до міського голови зверталися двічі. Я сама ходила два рази, і здвигу в нас немає нічого. І ніхто мені відповіді не давав, я нічого не знаю. За коментарем ми звернулися до заступника керівника управління житлово-комунального господарства В'ячеслава Мокляка. Він розповів, цього року цю прибудинкову територію внесли до переліку об'єктів, які потребують капітального ремонту, але не підтвердили його фінансування. 13 лютого ми затвердили перелік об'єктів капітального ремонту житлового фонду, які підлягають ремонту протягом 2020-2021 року. На сьогоднішній день об'єкт і роботи, як такі по Максима Кривоноса, 3 включені в перелік, на жаль, без підтвердженого фінансування. Це означає, що ми в цьому році в обов'язковому порядку замовляємо проєктно-кошторисну документацію за умови перевиконання бюджету додаткового дофінансування робіт по капітальному ремонту прибудинкових територій. Ці роботи будуть виконані в цьому році. Якщо ні, безумовно, вони будуть виконані у 2021 році. Любов Гадомська, Андрій Бодак, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Інспектори обласного управління Держпраці почали розслідувати смерть чоловіка, на якого впала колода. Про це розповів заступник начальника обласного управління Держпраці Володимир Гузенков. За його словами, загиблий водій держпідприємства «Бережанське лісомисливське господарство». Це трапилось на території цього підприємства. Колода впала на нього вчора близько 11-ї години з лісовозного автомобіля. Це відбулося під час розвантаження даної продукції, тобто колода, які були скріплені відповідними кріпленнями, одна колода відірвалася і травмувала даного водія. Скоріше всього, не було дотримані правила, які передбачають при розвантаженні продукції. При прибутті лісовоза даної продукції, відповідно, стропальник там протягує троси для того, щоб автокраном ці колоди зняти з автомобіля. Напевно, що працівниками, чому там опинився водій біля тих колод, на сьогодні поки нам невідомо. За словами Володимира Гузенкова, завтра комісія, в яку входять представники Бережанського лісомисливського господарства, управління Держпраці та фонду страхування, огляне місце події. Як розповів речник Нацполіції області Сергій Крета, водію було 59 років. Він із села Волощина Бережанського району. Від отриманих травм він помер на місці події до приїзду швидкої. Поліцію про цей випадок повідомив черговий лікар райлікарні. Головний інженер Бережанського лісомисливського господарства Леон Наконечний телефоном розповів, загиблий був водієм, оператором, маніпулятором навантаження-розвантаження. Лісовозний автомобіль заїхав на нижній склад для розвантаження. Ліс, скріплений стяжним ремнем, був. Водій попередньо, ми точно ще не знаємо, відпустив фіксатор ремня і зайшов з другої сторони той ремень знімати. Колода впала, впала йому на голову і його вбило на складі, на місці. Підприємство взяло всі витрати по похованню, тобто ми платили там труну і ці далі, і буде виплачена компенсація згідно колективного договору, і подальше ми там беремо за себе зобов'язання забезпечувати і там паливом, тобто компенсація буде в будь-якому випадку. Поліцейські внесли інформацію про цей випадок в єдиний реєстр досудових розслідувань за частиною 2 статті 272 Кримінального кодексу. Це порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною безпекою, що спричинило загибель людей. За це можуть ув'язнити на строк до 8 років, розповів Сергій Крета. У Тернополі поліцейські затримали чоловіка, підозрюваного в 12 крадіжках ліфтового обладнання, повідомив слідчий Олександр Возенький. За його словами, тернополянин викрадав мідні гальмівні кутушки і здавав їх на металобрухт. Це злуки 27.
Із ліфтів цього будинку, розповідає слідчий Тернопільського відділу поліції Олександр Вузенький, чоловік крав гельмівні котушки. Перші крадіжки, каже Олександр Вузенький, у ліфтових шахтах трапилися торік. За його словами, крадіжки сталися на масивах «Сонячний» та «Канада». Ми зверталися в аварійну службу. Аварійна служба виїжджала і потім ми вияснили, що вкрадені гальмівні катушки, без яких ліфт працювати не може. Вартість катушки приблизно від 1500 і вище, ну, в залежності, хто виготовляє їх. За словами слідчого Олександра Вузенького, правоохоронці підозрюють тернополянина у 12 крадіжках ліфтового обладнання. Заходив в ліфтове машинне відділення, знімав магнітну катушку тормоза, здавав її на базарі як кольоровий метал. За кожну катушку тернополянин отримував від 200 до 300 гривень, розповів слідчий Олександр Вузенький. За його словами, він завдав комунальному підприємству збитків більше як на 60 тисяч гривень. Вирішується питання про обрання запобіжного заходу. За крадіжки чоловіка можуть позбавити волі від 3 до 6 років, каже слідчий. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України. Дану особу перевіряється до вчинення інших злочинів. 5 ікон, яким 126 років, знайшли в церкві села Мар'янівка Тернопільського району. Про це повідомив парох храму отець Іван Зозуля. За його словами, їх на горищі побачили старший брат церкви Петро Костик і майстри, які роблять там ремонт. Що зображено на цих іконах і в якому вони стані, зараз бачила Богдана Сарабун. Це церква Різдва Пресвятої Богородиці в селі Мар'янівка. Її збудували в 1893 році. Зараз тут роблять ремонт. Старший брат храму Петро Костик каже, під час того, як знімали стару покрівлю, на горищі знайшли 5 ікон. Старе дерево знімали і треба було зняти згорі. Ну, там всілякого було захарашено. Полізли, познімали то, що не тоє, і були ікони. Парох храму отець Іван Зозуля показує дві ікони. Каже, вони збереглися найгірше. Датовані ці ікони 1894 роком. Автор невідомий. Ми бачимо зображення святого Романа і Пресвятої Богородиці. Привертаю увагу те, що ця ікона є зображена дуже христоцентрично. Богородиця вказує на Ісуса, також святий Роман вказує на Богородицю і Христа. Ніхто з них не закриває собою особу Ісуса. Цікава деталь. Святий Роман тримає в одній руці ліхтар, а на столі, як бачимо, є ложка і рушничок. Я думаю, що так як історія нашого храму поєднується з особою Романа і Ксенії Малевич, які були головними фундаторами цього храму, вказує на його щедрість, його дар. Наступна ікона – святий Миколай і свята Ксенія. Привертаю увагу якір. Коли я роздумував над цим символом, апостол Павло говорить в листі до євреїв, що надія – це немов якір душі, безпечний і міцний. І, тобто опорою її життя був Господь. В руці її ми бачимо святе Писання і також пальмова гілка, що символізує, що вона є, була мученицею. Ще одна ікона – розп'яття Ісуса Христа на Голгофі. Написів на ній немає. Біля Христа стояла його мати, так, і його учень Іван. З Христа він сказав до Івана: «Оце мати твоя», тим самим він передав всіх нас під її покров. На четвертій іконі зображена Богородиця з малим Ісусом. Іконописець хотів, напевно, надати ваги цій іконі, бо зображає Богородицю і дитятко Ісус в коронах. Їх коронують, коли вони є чудотворними. Отець Іван Зозуля розповідає, у церкві до 1946 року молилися дві громади – українці греко-католики та поляки римо-католики. П'ята ікона написана в римо-католицькому стилі. Богородиці з дитятком Ісус, що подає вервицю. Вервицю подає вона святому Домінікові. І бачимо, ще є одна особа,
Я думаю, що це свята Катерина Сієнська, римо-католики, поляки за національністю. Молилися тут, оскільки не мали свого власного храму. Цей образ відкриває нам історію співіснування, історію спільного буття, спільного життя двох народів. Ці ікони планують відреставрувати, каже отець Іван Зозуля. Зараз шукають меценатів і майстрів, які б допомогли їх відновити. Віднайдені ікони, коли я роздумував над цим, нагадують мені сучасний стан України. Бачимо, ікони є дуже вразливі до дотику. Коли ми торкаємося цих ікон, вони можуть залишатися в наших руках. Коли хтось торкається країв нашої держави, вони залишаються в інших руках. І я вбачаю в цьому такий духовний певний етап, період нашого народу, що тільки коли ми об'єднаємося в Христі, ми зможемо зберегти свою ідентичність. Богдана Сарабун, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Це всі новини на сьогодні. Я бажаю вам вдалого завершення вечора. Більше матеріалів переглядайте на нашій Facebook-сторінці або на сайті. На все добре!